Сьогодні працівники поліції взяли участь у засіданні спеціальної платформи по взаємодії представників служб безпеки та громадськості, яка називається «Діалог безпеки». І тема сьогоднішнього засідання була взаємодія із медіа в тому числі. Я вважаю, що це дуже важливо, оскільки сьогодні ми живемо в інформаційному суспільстві. Потік інформації надзвичайно великий і багато що залежить від того, як правильно ми вміємо подати цю інформацію, особливо що стосується безпеки, щоб вона була не заангажованою, не викликала паніки і давала людям реальне уявлення про те, що сьогодні відбувається. Все спокійно, на зупиночках спокійно, чогось не трапляється, все нормально. Ніхто не говорить про те, яка велика робота робиться кожного дня, а просто ми її не бачимо. І в цьому сенсі ми не бачимо, можливо, того, що робить поліція, поки не сталося щось, не дай Боже, страшне, якась аварія. А можливо, поліція чи інші правоохоронні органи не знають якісь аспекти повсякденного життя людей. І коли представники громадських організацій, які фахово займаються соціальними проблемами, правозахисними питаннями, можуть донести ось якраз інформацію про такі проблеми і зустрітися на цьому майданчику діалогу безпеки, то вони можуть почути один одного на користь громади, на користь якихось рішень, які можуть бути впроваджені завдяки тому, що діалог безпеки – це 7 регіональних платформ, наразі їх 7, які об'єднують представників правоохоронних органів та громадськості в цих регіонах. А потім важливі напрацювання, якісь рекомендації щодо змін, можливо, законодавчих змін, можливо, тут потрібно щось прокомунікувати для міжвідомчого діалогу, а можливо, потрібно проводити якісь освітні заходи, а ми про це не знаємо, або про це не кажуть представники правоохоронних органів, або про це не каже громада, вона щось хоче більше знати, вміти, можливо, допомагати. Ми можемо донести вже до парламентського комітету з прав людини Верховної Ради.